студії «Ужінформ» вітаю вас. Мене звуть Олександра Артюхіна. В ефірі програма «Топ-тема». Ми продовжуємо знайомити вас із очільниками підрозділів Ужгородського національного університету. При УЖНУ успішно працює природничо-гуманітарний фаховий коледж. Створений він ще у квітні 1999-го. Нині є закладом передвищої фахової освіти, підпорядковується МОН. Нині є вагомим структурним підрозділом вишу і здійснює підготовку фахівців за спорідними спеціальностями університету. Освітньо-професійними програмами проводить культурно-просвітницьку діяльність. Тож, чому варто обрати для навчання дев'ятикласникам цей підрозділ Ужгородського національного університету? У нашій студії спілкуємося із гостем, заступником директора природничого гуманітарного фахового коледжу Крістіаном Папом. Доброго дня, пане Крістіане. Я рада вас вітати в нашій студії. Дякую, що мене запросили. Це перше знайомство, власне, із вашим коледжем. І хочеться кілька слів, власне, про нього дізнатися. Тому що це цікава, вагома, довга історія. І хороші є вже і свої традиції, хороші випускники і можливості, відповідно. Ну, ви сказали, коли було створено наш природничо-гуманітарний коледж. Тобто він до цього також мав свою історію і вів його ще від технікуму приладів Ужгородського. І якщо ми говоримо, то ми були структурною одиницею Закарпатського державного університету, і в 2013 році, коли відбулось об'єднання двох вишів нашого краю, ми стали структурною частинкою нашого Ужгородського національного університету. За весь цей період, грубо говорячи, нашого існування, ми випустили понад 3600 студентів, які успішно продовжили навчання або ж знайшли роботу по фаху. Так, маємо таке надбавня. І ця історія продовжується успішно вже зараз при УЖНУ. Тож, коротко, скільки зараз є спеціальностей і хто може долучитися до навчання? На даний момент у нас є 7 успішно діючих спеціальностей. Їх можна умовно поділити на 2 блоки, тобто більш технічні і більш гуманітарні. До технічних ми можемо віднести розробку програмного забезпечення або інженерію програмного забезпечення, будівництво та експлуатація цивільних споруд та землевпорядкування. Це технічна частина. Гуманітарна – це правознавство, це 2 економічні спеціальності – облік та оподаткування, фінанси та кредит. І сюди потрапляє туристичне обслуговування. Загалом, наприклад, на даний момент у нас більше 1000 студентів. Долучитися може будь-хто, грубо говорячи, що дев'ятикласник, що одинадцятикласник. Дев'ятикласники поступають в нас на перший курс, одинадцятикласники, вони, по суті, трошки за скороченим терміном навчання навчаються, оскільки шкільну програму вони вже пройшли, тобто їм не треба закінчувати, отримувати атестат. А який базовий пакет документів потрібно підготувати, аби стати абітурієнтом, стати вашими студентами? Для дев'ятикласників, наприклад, нам необхідно це їхнє свідоцтво про закінчення школи базове, паспорт, копію кода і, відповідно, з цим пакетом вони йдуть на вступні іспити, бо для них йдуть вступні іспити. Для 11-класників це є сертифікати ЗНО, вони здають ті же, грубо говорячи, ті же сертифікати, як і для 19-класників вступні іспити. Але цього року міністерство нам трошки, можна сказати, спростило роботу. Воно дало дозвіл тим 11-класникам, які не здавали ЗНО або здали його негативно, складати також вступні іспити. Тобто 11-класник також може тепер поступити не за ЗНО, а за вступними іспитами. Основні вступні іспити – це, звісно, українська мова в нас. І далі вже відповідно до спеціальностей. Це є математика або фізика і історія України та географія. Це відповідно вже яку спеціалізацію так обирає. А якщо ми говоримо про власне вступ, то знаю, що при вашому коледжі зараз триває набір власне на онлайн курси підготовки, в зв'язку з карантином. Абітурієнти мають можливість долучитися. Вони мають можливість долучитися, зареєструватись. Всі ці новини і взагалі всі оголошення, в нас є прекрасно діючий сайт, його легко знайти в мережах, тобто просто вбити в пошуковику ПГК УЖНУ, і воно зразу вибиває. Ми набираємо підготовчі курси, тепер дистанційні, але в будь-якому випадку людина, яка успішно закінчила ці курси, людина, яка здала випускний іспит на цих курсах, отримує додаткові бали для вступу. Тобто це є можливість трошки підтягнути свої знання і отримати ще додаткові бали. І таким чином легше спробувати потрапити чи на державне замовлення, чи взагалі поступити. То це є корисно. А якщо вже заговорили ми за онлайн-курси, знаю, що воно відбувається одразу
з кількох предметів базових, як ви вже зазначили. Тож, з яких саме це і як долучитися до них, адже ще є така можливість? Так, долучитися можна фактично ще майже тиждень до них, тобто є можливість записатися на курси. Це дуже просто робиться, на нашому сайті є заява, електронний зразок, її студент, майбутній студент заповнює і скидує нам електронну пошту. Ми зв'язуємося з ним і, відповідно, записуємо його на курси. Курси діють з усіх предметів, з яких є у нас іспити. Це українська мова, це історія України, математика, фізика, тобто всі вступні наші предмети є предметом вивчення на курсах. Таким чином можна трошки собі, скажімо так, покращити рейтинг. А вже коли будуть вступні іспити, ще вже ви з'ясували, яка буде процедура цього року у зв'язку, зокрема, із карантином? І як взагалі це відбуватиметься для абітурієнтів? Для абітурієнтів подача самих документів буде відбуватись у нас в онлайн. Це перший раз. Якщо 11 клас, це вже відшліфована процедура, вони вже давно подають онлайн, то для нас це буде вперше. У нас завжди була паперова подача, але в зв'язку з карантином тепер ми змушені також перейти на онлайн-подачу. Це з 30 червня по 13 липня відбувається подача документів. Після цього, відповідно, йдуть 4 дні на іспити. Іспити, звісно, не онлайновські, це вже будуть аудиторні. Згідно умов карантину, згідно всіх санітарних норм, ми їх будемо проводити. Після чого вже будуть результати і списки зарахувані. Так далі. Самі іспити закінчаться 21-го, таким чином списки зарахувань десь 24-27 числа. Це дуже важлива також можливість для, власне, як для дев'ятикласників, так для 11-класників, адже є постійна співпраця з факультетами, я знаю, вищої освіти. От трохи про це, як відбувається співпраця, які можливості відкриваються? Наші студенти після закінчення коледжу мають змогу поступати одразу на споріднені факультети. Це їм дає змогу отримати курс скороченого навчання, тобто вони вступають за скороченим терміном навчання. Таким чином вони виграють дещо у тих своїх однолітків, які вчилися в школі до 11 класу і поступають просто в університет. Крім того, вони отримують окремо державне замовлення, окремо контракт, тобто вони і в цьому дещо виграють відповідно. Крім того, є таке поняття, як перехресна освіта. Наші студенти, якщо вони розчарувалися, подумали під час навчання, що їм ця спеціальність не підходить, вони хочуть якусь іншу, все рівно наш диплом дозволяє їм перехресно поступити на будь-який факультет на другий курс, окрім, звісно, медичних, оскільки це не є можливо. Але так, чи в наш, чи по перехресному, вони можуть в будь-який взагалі вуз України поступити на другий курс, маючи нашу освіту. А із, власне, підрозділами УЖНУ є отака співпраця, тобто як це все відбувається? Звісно, ми співпрацюємо з усіма факультетами, особливо з тими, які є, відповідно, спорідненими. Ми використовуємо їхній десь лабораторний фонд, їхні надбання, їхні викладачі вже ведуть в наших дітей. Тобто, коли наші діти поступають, вони вже частково з викладачами, з цією системою знайомі. Це легше дитині, яка провчилась в коледжі, вчитись в університеті, бо студент приходить в університет, акліматизовується до систем, до європейської форми навчання, модулів. Наші вже це все пройшли, їм вже набагато легше, вони вже це знають, вони вже учаться. Адаптовані такі. Да, вони вже адаптовані, вони успішно учаться. Да. І відповідно це скорочена програма потім так, навчання. Вони мають скорочену програму, тобто виходить так, що за 2 роки, грубо говорячи, бакалавр. Угу. І потім, якщо вже має бажання, продовжує на магістр. А вже після закінчення коледжу є, раніше це називалося там якась базова освіта, так? А зараз це якось базова фахова, так? На даний момент вони стають, грубо говорячи, молодшими фаховими бакалаврами. Це передвища освіта, вона їм дає змогу з цим дипломом успішно працевлаштуватися. І якщо певна кількість студентів так і робить, працевлаштовується, іде на заочно продовжувати вже вищу освіту. Таким чином це їм трошки навіть легше. Таке можна одночасно і працювати. Це в нашому світі важливо. Тобто десь працювати і продовжувати навчання. Окрім того, вагомий плюс навчання у вас – це можливість вступити на державне замовлення. Як із цим справи у вас зараз? У нас на всіх наших напрямків, окрім юридичного, є державне замовлення. Це державне замовлення загалом становить від 20 до 40% від загальної ліцензії. Дитина поступає, вона отримує стипендію, отримує безкоштовну освіту і далі по рейтингам вже навчається. Юридично, у всіх навчальних закладів, коледжів
тепер такого немає, всі лише контрактні форми навчання. Таким чином. Ну, це зараз у нас і вагомий плюс, власне, є. А якщо ми говоримо про потужності прийому студентів, ви вже трошки це зачепили. Mm-hmm. А наразі яку кількість, ну, умовно, ясно, що ми не будемо там всіх рахувати. Щороку ми набираємо більше 260 студентів на перший курс. Mm-hmm. На перший і заочне, скажімо так. На перший, включно з заочним, ми набираємо до 260-270 студентів. Оце теж важливий пункт, що є можливість і заочно його. Є, але лише для 11-класників, оскільки 9-класник не має можливість пройти школу заочно. Тобто тільки ті, хто позно, або ж ті, хто вже старші, якісь люди, яким потрібно диплом схожий на молодшого спеціаліста, колишній фахового бакалавра. А якщо ми говоримо про освітній процес, він не стоїть на місці, він постійно розвивається, постійно готуються програми відповідно до вимог. Я знаю, що коледж є одним із флагманів цього, тому що постійно оновлюються програми освітні. От кілька слів про це, тому що це дуже важливо, аби дітям ще й цікаво було. Так, ми нагороджені медаллю за інновації у сфері навчання. Таким чином, да, наші всі програми постійно оновлюються, постійно підганяються під стандарти. Зараз, знову ж таки, ми трошки підганяли під стандарт молодшого фахового бакалавра для того, щоб забезпечити нормальний рівень викладання. Крім того, особливо, що ми активно використовуємо матеріальну базу університету, їхні лабораторії, і дуже активно співпрацюємо з найбільшими виробництвами нашої області для того, щоб студенти могли не просто теоретично якось десь проходити, а провести практику на великому підприємстві, в великих масштабах, для того, щоб відповідно готуватися вже до свого майбутнього життя. Оце було моє наступне запитання. Питання. Бачите, як ви прочитали думки. У нас, окрім теорії, дуже важливою і невід'ємною складовою навчального процесу є, власне, ця практика. І це відкриваються можливості для усіх студентів з різних фахових спеціальностей. Зрозуміло, що це різна практика. Як це реалізовується у вас? Тобто це якісь... З технічних спеціальностей, наприклад, будівництво. Ми співпрацюємо з великими забудівельниками нашого міста. Із спеціальностей, наприклад, розробка програмного забезпечення – це... Програмні фірми, фірми, що готують програми, це JBL, це Ядзаки, яким постійно потрібна велика кількість програмістів, людей, які добре володіють технікою, її починкою, її налаштуванням і так далі. Туристи працюють у нас у туристичних фірмах, тобто з усіма фактично туристичними фірмами нашої області ми співпрацюємо. Ми співпрацюємо з Колочавою, яка є центром нашого туризму в області. І з юридичними це діти проходять практики в прокуратурі, в поліції, у адвокатських, нотаріальних конторах. Тобто у нас немає такого, що от дитина не зможе пройти практику, бо не знайшла. Ми завжди допомагаємо в цьому і вони завжди можуть пройти доволі таки цікаву висококваліфіковану практику. І це вже потім, можливо, такий крок для працевлаштування. Ну, ось, наприклад, приклад туризму. Тобто ті діти, які проходять в цих туристичних агентствах практику, зазвичай після цього залишаються там працювати. Ну, і це стосується, напевно, і оцих будівельних, так, спеціальностей, так. Тому що зараз і інженери дуже затребувані, відповідно, така спеціальність у вас також є. Так, є, звісно, будівельна справа, відповідно, вони проходять практику на будівничих фірмах, БТІ колишніх і таких подібних установах, і так, ну, це їм дає можливість навчитися. Землопорядники, зазвичай, також залишаються після практики на роботу. Вони ж практику виробничу проходять в кінці, тобто це останній рік, випуск. Вони, якщо вже влаштовуються на роботу, ми там або даємо їм можливість вільного відвідування, тобто вони мають таку можливість працювати, ми формуємо для них спеціальну навчальну програму, ті там півроку останні, або як, щоб вони могли і працювати, і навчатися. І так само вони потім йдуть в університет на заочну і вже працюють. Це прекрасна можливість, насправді, для дітей і час зекономити, і десь саморозвитком зайнятися, напевно. І ще одна важлива спеціалізація зараз в умовах нашого світу – це програмне забезпечення. Нещодавно в нас в гостях був факультет інформаційних технологій, і вони теж казали, що фахівці потрібні в цьому напрямку. Як у вас здійснюється? Ми є, по суті, частково їхньою кузнею студентів, оскільки вони завжди отримують, наприклад, тот же інформаційні технології від нас, дві групи студентів, які поступають до них у подальшому на навчання. Це одна з провідних спеціальностей також і в нас. Це три групи студентів у нас є завжди. І завжди в нас є конкурс при вступі. Тобто діти борються за те, щоб поступити, бо це є зараз популярно, цікаво і це приносить кошти. В майбутньому, якщо ти стаєш спеціалістом, в нас є багато випускників, які працюють на Google, багато випускників, які мають свої власні фірми по програмуванню, які
уже зараз проводять з нашими студентами, скажімо так, конференції, бесіди, круглі столи і пояснюють, як після коледжу вони досягли того, що вони мають зараз. І таким чином це доволі успішна спеціальність. Це спрацьовує. Так. Ще забула вас запитати стосовно строків навчання, тому що ми знаємо, там бакалавіатура вище – це один час, а як зараз у коледжі? У нас в залежності від спеціальності, тобто, наприклад, юридична спеціальність, право і розробка програми навчаються 4 роки. Економісти навчаються 3 роки, туристи – 3,5, землопорядники з будівельниками також 4 роки. І це не входить у програму, це вже вони навчаються, наприклад, 4 роки і потім мають можливість вступити до вишу. Якщо говоримо про уже туризм, ми трохи про це згадали, там за напрямками також відбувається підготовка і практика, і лекційні заняття, думаю, також відбуваються в співпраці з туристичним факультетом. Ми разом в одному корпусі. Так, і я думаю, що хотіла запитати про розробку тих екскурсій, які відбуваються, зокрема, Ужгородом. Знаю, що також студенти залучені, активні учасники цього процесу. Ми залучені до багатьох таких проєктів, пов'язаних з туризмом, скажімо так. Наші студенти активно долучилися до маркування туристичних маршрутів. Ми співпрацюємо з обласною держадміністрацією в цьому напрямку. Ми співпрацюємо у сфері екологічних проєктів «Врятуй ліс», «Врятуй природу», де наші студенти от такі місця відпочинку і так далі засаджують деревами, допомагають їх прибиранні. Тобто в будь-якому випадку наші туристи постійно займаються якоюсь активною роботою. Наприклад, останній рік їхнього навчання – це фактично практика на практиці, яка переходить плавно в практику. Тобто вони постійно кудись їздять. Крім того, ми для них з нашої сторони постійно організовуємо це поїздки за кордон. Звісно, на даний момент карантинний це не відбувається, але так кожного року вони їздять за кордон країни для того, щоб ознайомитися з культурою, з цими країнами і мати змогу вже в подальшому собі вибирати, чи хочуть вони бути гідами, чи екскурсоводами, чи хочуть йти на готельно-ресторанну справу, тобто вибрати собі певну спеціалізацію. Тобто у коледжу також є і програми міжнародної співпраці? Яке ж такої міжнародної не скажемо, але ми співпрацюємо з іноземними навчальними закладами аналогічно також. Так, як і весь власне УЖНУ. Ми співпрацюємо через УЖНУ. Тобто так. Ми не є окремою юридичною особою, але всі програми нашого університету, ми також до них долучаємося і користуємося. Студентське життя не можна уявити без дозвілля. Я знаю, що у плані культурно-просвітницької діяльності коледж один із перших, завжди гарна ця робота, гарно підготовлена. Трохи про цю можливість для майбутніх студентів. Це безпосередньо вже частково моєю роботою, як то кажеться. Навчання навчанням, але крім того, до нас поступають дев'ятикласники. Да? Це більша частина, це 92% це дев'ятикласники. Наша робота не просто їх вчити, а допомогти їм вирости, знайти себе в світі, соціалізуватися. І тому досуг російське слово, дозвілля є одним з основних елементів, які ми також займаємося. Ми беремо участь у всіх можливих молодіжних фестивалях, молодіжних змаганнях, конкурсах. Кращий студент Закарпаття, вкотре ми один раз його виграли, декілька разів ми були другими, тобто студентська осінь, всі можливі спортивні, ми є на першому, другому місцях в студентській спартакіаді і, грубо говорячи, десь на третьому, четвертому місцях в викладацькій спартакіаді. Тобто спорт також. Ми маємо свої футбольну, баскетбольну, волейбольну команди. Таким чином ми граємо на район, на місто і на Україну, беремо участь у таких змаганнях. Та знаю, що і творчі вечори, екскурсії також творчі вечори, екскурсії, поїздки по Україні, організація вечорниці і так далі. Тобто, це все те, що пов'язано з національним, патріотичним і соціальним вихованням, ми дуже приділяємо уваги, оскільки у нас дійсно діти набагато молодші, ніж в університеті. Ми мусимо їм трошки більшу увагу, ніж до студента в університеті, приділити саме з цього плану, для того, щоб дитина від нас пішла вже соціалізована до дорослого життя. І адаптована, напевно, так. І згуртована вже відповідно, так. Тому що дуже часто вони потім, як ви вже зазначили, групами вступають відповідно. Так, групами вступають, групами працюють, групами організовують свій бізнес. Тобто, зійшлися, ми їх соціалізували, організували і відправили у свободне вільне плавання. Це класно, що у вас дружній дуже колектив, тому що це дуже відчувається. Більш-менш дружній можна сказати. Тому що і викладацький склад, я так розумію, теж молодий. Викладацький склад у нас більшістю молодий, так, тобто це в рамках 33-40 років.
Це прекрасно. Я думаю, що про власне про ваш коледж можна ще дуже довго говорити, спілкуватися, тому що дійсно за час всього існування дуже багато було і успішних випускників, і класних реалізованих проєктів. Тому завжди всіх своїх гостей цієї рубрики наприкінці я прошу назвати умовні топ-5 причин. Зрозуміло, що вони умовні. Чому варто обрати саме ваш підрозділ? Перше, це можливість отримати доволі високоякісну і професійну освіту раніше своїх сверстників. Тобто ті, хто продовжить навчання в школі, будуть вчитися в школі, а вони в нас вже будуть отримувати певну фахову освіту. По-друге, це автоматичне продовження навчання в університеті. Тобто, не просто, вони здають іспит вступний, але вони мають той багаж, який дозволяє їм легко скласти вступний іспит і поступити на старший курс, знову ж таки, випередивши своїх сверстників. І третій, скажімо, такий пункт, який буде пов'язаний з освітою і роботою, це можливість уже працювати. Тобто, він молодший фаховий бакалавр, у нього є безліч варіативу йти кудись працювати своїм дипломом, і це дозволить йому, наприклад, підтримати самого себе, батьків, сім'ю, якщо він створив її вже матеріально, і продовжити в подальшому навчанні. Скажімо, два такі елементи більш розважальні. Як сказав пан Повхан, з ними весело, і з нами також дуже весело, з нами цікаво. І п'яте, це ми дійсно даємо нашим студентам їхню можливість знайти себе. Можливість знайти себе в цьому світі. Я вам дуже дякую. І вам дякую. Бажаю фахових вам абітурієнтів, дякую. Майбутніх студентів, активної роботи і до наступних зустрічей, тому що я знаю, що з вашим підрозділом точно є про що поспілкуватися. Будемо старатись. Дякую. Я нагадую, що ми продовжуємо знайомити вас із очільниками підрозділів Ужгородського національного університету. І сьогодні у нас у гостях був природничо-гуманітарний фаховий коледж УЖНУ. Не забувайте піклуватися про своє майбутнє, стежити за нашими анонсами, адже зовсім скоро будуть нові гості, нові топ-теми. Зустрінемося в ефірі.